Без втрат минула доба в зоні АТО. Однак противник продовжує порушувати так зване хліборобне перемир'я. Зафіксовано 18 обстрілів. З великокаліберних кулеметів терористи гатили по одному із опорних пунктів села ТОП поблизу Кам'янки. Згодом обстріляли позиції на Світлодарській дузі. Там найманці били з протитанкових гранатометів різних модифікацій по оборонних укріпленнях захисників неподалік селища Луганське.